не бачилися зі Світланою майже 2 роки. За цей час стан здоров'я жінки значно погіршився. Вона ледве пересувається по кімнаті і практично вже не бачить. Глаукома поступово відбирає зір. Крім того, все тіло нашої героїні покрили виразки, яким ніхто не може знайти пояснення. Тільки ухудшилося стояння, несмотря на те, що я хожу в лікарню регулярно і постоянно выполняю все назначения врачей, состояние ухудшилось намного. За результатами аналізів крові лікарі припустили, що у Світлани васкуліт судин шкіри та призначили дуже великі дози гормонів. Однак довгоочікуване покращення так і не настало, зате з'явилися побічні ефекти. І це привело до того, що волосы випали, мишці не працюють. Зуби випали, корні іспортились, вирвали зуби, і общее состояние, вообще ужас. Жінці довелося знову здавати аналізи та відправляти їх до Києва. Столичні діагности не підтвердили попередній діагноз, але визначити, що за хвороба змушує Світлану страждати, так і не змогли. І васкуліта нету, і нету никаких инвазий на коже, никаких микробов, а в итоге что, не понимаем. А с кожи постоянно, вот уже сколько времени, с ног до головы, это маленькие ранки, которые не заживают и болят. Щоб з'ясувати, чому з'явилися виразки, лікарі відправили Світлану до психіатрів, але й вони не можуть поставити остаточний діагноз. Тим часом жінка мучиться від болю. Дерматологи направляли меня к психиатрам, решив, что эта болезнь называется патомимия. Это один из последних диагнозов, который звучал. Патомимия – это нанесение целенаправленно себе увечий, то есть это расцарапывание кожи. Все б нічого, бувають і такі діагнози, але Світлана не дряпає своє тіло. Медики наполягають, що постійні стреси могли призвести до появи такого шкірного захворювання. Проте жінка має сумніви. Я сама її не розцарапую. Ну, з психіатрами я спілкувалась і багато. І вони кажуть, що з точки зору психіатрії, тут це не психіатрическе заболівання, а іменно само состояние. От того, що дійсно тяжела очень ситуація. Світлана самотужки виховує 2 особливих дітей. Також в неї є ще донька Ганна, яка чомусь зовсім не хоче ні жити з мамою, ні допомагати їй в такий складний період. Хоча жінка не звинувачує дочку, вона любить свою дитину та дуже сумує за нею. Може бути, теж і правда, із-за цього не проходить болезнь, тому що я не можу найти общий язык, и я не могу понять, почему моя девочка, моя родная дочь ушла от нас. Попри такі важкі діагнози, хлопці допомагають матері як можуть. Та й сама Світлана напомацки робить все по господарству. В її квартирі завжди чисто, а діти нагодовані. Несмотря на то, что у них такие сложные диагнозы, и у Сережи, и у Димы. У Димочки синдром Дауна, а у Сережи у него задержка психического развития и ДЦП в слабой форме. Наша героїня страждає від постійного душевного болю. Вона має друзів, але не хоче перекидати на них усі свої негаразди. Каже, рідна донька не витримала, пішла з дому. Що вже говорити про людей, які мають свої сім'ї, свої проблеми? Це не обіда, це скоріше у мене, знаєте як, тоска і непонімання. Якби я поняла, чому, поняла, може, стало б легче. А так я не розумію. Не раз Світлана ловила себе на думці, для чого взагалі таке життя. Але жінка розуміє, що від неї залежить майбутнє її синів. Тож щоразу відкидає нав'язливі помисли і продовжує мужньо боротися з життєвими труднощами. І нехай вона не бачить, нехай більше не красива. Головне, вона поруч і дуже любить своїх особливих дітей. Коли такі мислі приходять,
задаешь себе вопросы, глубже копаешься, и все равно выходишь на то, что раз так природой, в природе все это есть, то значит оно имеет место быть, и для чего-то это надо. Наверное, пойму я дальше, для чего. Вся родина живе та лікується на дві мізерні пенсії. Звісно, на ці гроші прожити неможливо, не те, що одужати. Моя пенсія 2000, і Дима на пенсії, тому що у нього отягощений діагноз. Дима на пенсії 2600, десь так. В общій сложності ми живемо на 5000 гривень. Кожного дня Світлана мріє повернути собі змогу бачити і вирішити питання з невідомою хворобою шкіри. Вона по копійчині складає гроші, щоб продовжити лікування. Прагнуть побачити маму здоровою та веселою і діти нашої героїні. Дмитро дуже хоче просто взяти матусю за руку і сходити з нею в театр. Що там Аня з мамою сьогодні ходили в театр.